Чисельні нарікання мешканців Дніпра на роботу транспорту у місті змусили мерію надати пояснення, зокрема розповісти, чому не усі маршрути відновили свою роботу після карантину. В першу чергу ми повинні забезпечити безпечність для пасажирів, вторую – комфорт. І случилось так, що перевозчики за час карантину, за простой, не змогли вийти з цього кризису, да, так сказати, тобто не змогли забезпечити роботу нормальним, безпечним, технічно справним подвіжним составом. Власне, через це на дороги і не виїхала частина громадського транспорту, але поступово такі маршрути відновлюють свою роботу і починають повноцінно працювати. Дехто з перевізників навіть оновлює рухомий склад. Прикладом того є 107 та 118 маршрути. Щодо програми «Смерть маршруткам», у мерії кажуть, за останній час оновили майже 200 машин. Замінили старі спринтери та газелі на великі автобуси. А так, взагалі, в цілому, за 3 роки ми плануємо повністю перейти з маленьких автобусів на автобуси великої і середньої місцевості. І зупинятися вже ніхто не буде, погірше не буде, ми курс не міняємо і тільки вперед. Спитали чиновника і про перспективи розробки єдиного електронного квитка, втім обнадійливих відомостей щодо цього немає. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.